ринок землі говорив і президент Володимир Зеленський. Він зустрівся з аграріями сьогодні, бо напередодні під час масових протестів він був з офіційним візитом у столиці Азербайджану Баку. Там бачився зі своїм колегою Ільхамом Алієвим, відкрив торговий дім України в Азербайджані, обговорив перспективи економічної співпраці та запросив Алієва в Україну. Що ж, до сьогоднішньої зустрічі з аграріями, то йшлося про підтримку вітчизняного виробника та відшкодування ПДВ. Глава держави запевнив, що відкриватимуть ринок поступово. Та найактуальнішим стало питання зосередження сільськосп землі в одних руках. Аграрії наголошують, що кількість гектарів треба скоротити. Зеленський із аргументами фермерів погодився. Там було питання по концентрації землі. Тобто вони з самого початку внесли 200 тисяч гектарів. Це дуже багато. Згоден. Знизили до, я знаю, до комітету дійшла цифра 20 тисяч вже. 20 тисяч. Теж багато. Ну, я думаю, багато. Я думаю, що ефективне господарство може формуватися на базі 3-5 тисяч гектарів землі. Тобто це і набір техніки, і трудові ресурси задіяні правильно. Добре, до 10 тисяч нормально? Нормально. Ну, було б хоча б так, так.